З Німеччини всім нашим українським друзям. Реанімобіль отримало комунальне некомерційне підприємство Миколаївської міської ради «Центр первинної санітарно-медичної допомоги номер 4. Це результат співпраці ротарі-клубів з німецького міста Файнхайм та українських – Львівського і Миколаївського. Керівник Миколаївського ротарі-клубу та гуманітарного штабу Центру підтримки бізнесу Артем Вощіленко говорить, що четвертий центр надання первинної медико-санітарної допомоги досі не мав такого транспорту. Хоча радіус зони відповідальності закладу – до 20 кілометрів. Центральна частина Миколаєва і північні мікрорайони. Вони опікуються великою територією громад, які з боку Соляних, це і Матвіївка, і оці всі села там. В них дуже велика територія охоплення, в них жодного транспорту нема, тому для транспортування безпосередньо мешканців Миколаєва, хто потребує медичної допомоги на тій території, цей реанімобіль приїхав для цього медичного закладу. Для надання якісної і вчасної медичної допомоги ми потребували саме такого автомобіля, де є всі умови для надання невідкладної медичної допомоги, якщо людина потребує якийсь там стан, яка становить безпосередньо загрозу для життя. Тут є і дефібрилятори, тут є і кисень, тут є і холодильники для збережання абсолютно всіх препаратів. Тут є дуже багато, нам дали різних медичних виробів, розхідників для визначення цукру, глюкометру, для визначення чи ацетону. Тому ми хочемо подякувати за те, що ми зараз можемо надати якісну, швидку, ефективну медичну допомогу у наш непростий час нашим громадянам, нашим пацієнтам. Як сказав Артем Вощіленко, гуманітарний штаб постійно приймає заявки і від інших медичних закладів Миколаєвої області. Наразі волонтери у пошуках 10 карет швидкої допомоги та реанімобілів, що потребують громади Миколаївщини. Федір Бондар, Ігор Арчибісов. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.